Вакцинальна кампанія стартувала в Закарпатті 25 лютого 2021 року, коли отримали першу партію вакцини – 14,5 тисяч доз. За цей час, згідно дорожньої карти, проведено 26 141 щеплення від COVID-19. Понад 25,5 тисяч краян отримали одну дозу. Завершили вакцинацію з двома дозами станом на 18 травня 569 осіб. Розпочали вакцинацію. Розпочали вакцинацію ми із однієї мобільної бригади, котра проводила щеплення у ковідних закладах, тобто тих закладах охорони здоров'я, котрі надають медичну допомогу хворим на ковід. Поступово ми навчали медичних працівників, розширяли кількість бригад до 8, до 13. Пункти щеплень у нас заплановано відкрити більше 200. І наразі працюють і вакцинують у нас 14 мобільних бригад і 51 пункт щеплення, котрий стаціонарно працює. Ковішилд, Коронавак, Комірнаці та Астразенека. Наразі такі вакцини наявні в Закарпатті для реалізації першого і другого етапів вакцинації. Так, понад 1000 працівників і вихованців закритих закладів інтернатного типу та 138 рятувальників краю вакциновано другою дозою Комірнаці. Це продукт Pfizer. Медичні працівники, це є соціальні працівники, це вікові категорії. Наразі в нас відкрита етап 65 років плюс, тобто це 70-80 років плюс. Активно ми імунізуємо вакциною CoronaVac, це китайського виробництва, вона є однодозна. Ми її використовуємо для маломобільного населення, котре не може самостійно прийти в пункт щеплення, а отримує свою вакцинацію на дому. Наразі вже більше 300 таких пацієнтів ми вже маємо вакциновані, а також вакцинуються ті особи, котрі з ними доглядають. Крім того, привідкрили третій етап. Саме проходить щеплення коронаваком освітян, залучених до ЗНО. Також залишки вакцин пріоритетно направляють на потреби осіб із наступних етапів. Із супутніми патологіями, віком 65+, що у групі ризику. Публічні особи, що раніше популяризували вакцинацію, відтепер залучаються до процесу згідно черги, а не як було раніше. Записатися можна через додаток «Дія». Наразі у нас вакцина практично використана. Якщо ми говоримо про Covishield, там 99% вже використано, там буквально 60 доз залишилося. Якщо ми говоримо про AstraZeneca, то 80% ми використали. Якщо говоримо про Pfizer, зараз котрий використовується, то десь більше 60%. Ревакцинацію Pfizer ми закінчимо наступного понеділка. Якщо ми говоримо про CoronaVac, то використання йде 25%, оскільки вакцинація, наприклад, маломобільних осіб, вона трошки займає часу і нема можливості виконати такий досить великий об'єм щеплення. Варто додати, на початку щеплювальної кампанії чимало закарпатських медиків відмовлялося від вакцинації. Проте після роз'яснювальної роботи та, власне, з плином часу сумніви розвіялися. Адже люди просто вичікували і спостерігали, чи будуть негативні наслідки. Наразі ситуація у краї нормалізувалася. На сьогодні іншого захисту або механізму захисту від ковід не існує. І хочу сказати те, що перший місяць реально ми мали, не мали ми нормальних, адекватних показників, тобто людей бажаючих не було багато. Лікар має робити профанацію, має робити, скажімо так, доводити до людей за її безпечність і необхідність її введення. Наразі по медичних працівниках, по різних закладах, від 15-18% до, як вже сказав, до 80% є 80-85% людей, які вакцинувалися. У лідерах по кількості щеплень – міста Ужгород і Мукачево. Добре організували роботу в Берегові, Міжгір'ї та Іршаві. На сьогодні у нас фактично Хуський район має трохи кращу кількість. Гірше має Рахівський, бо він один. Скажімо так, да, Рахівський район, і десь враховуючи, ну я це так десь шукаю обґрунтування, чому у них менше, да, і за їх географічне розташування. Але як показав фактично Міжгірський район, що теж гірський, тому ми працюємо в цьому напрямку і доносимо працівникам і освіти, що це є необхідно. Наразі іде збір даних щодо органів місцевої влади, самоврядування, працівників територіальних громад, правоохоронних органів, санаторно-курортних закладів енергетичної галузі. Це підготовка до третього етапу вакцинації. Під визначену кількість буде розподілена вакцина. Яка саме вакцина, буде визначено Міністерством охорони здоров'я.